Мешканець Керману вирішив самовільно побудувати 70-метровий причал, але прокуратура виявилася проти. Зведення об'єкту розпочалося ще у березні на узбережжі Чорного моря біля селища Лебедівка. В Білгород-Дністровській окружній прокуратурі повідомили, що 46-річний чоловік відтепер є підозрюваним у будівництві на території національного парку Тузловські лимани. Наразі оцінюється шкода, яка була нанесена заповідній зоні. За це чоловіка чекає кримінальна відповідальність. Установлено, що впродовж лютого-березня жителям Білгород-Дністровського району організовано перевезення будівельного сміття та формування з нього насипу у Чорному морі. Упродовж тижня засипано водний простір особливо цінних земель, які знаходяться на території Національного парку Тузлівські лимани та відносяться до природно-заповідного фонду України.